Київський вокзал, ніч і слідча група із Волинської СБУ. Пригоди жителя Естонії та співробітників Служби безпеки Волинської області продовжуються, але вже у столиці. Луцькі СБУшники підловили естонця Євгена Жукова серед ночі на Київському вокзалі і запропонували підписати документи, які він фактично прочитати не може, бо вони складені українською мовою. А поки луцькі СБУшники проводять незрозумілі слідчі дії у Києві, Державне бюро розслідувань відкрило кримінальне провадження за фактом незаконного позбавлення волі громадянина Естонії у місті Луцьку. Так що назріває серйозний міжнародний скандал. Для допиту в якості підозрюваного у кримінальному провадженні номер 22021-03-80054. Також вручається повістка на 6 серпня з тих же самих причин. Підстав на 10 годину також вам вручається повістка на 7 серпня та на 10 серпня всі повістки на 10 годину безпосередньо. Далі можете робити, що хочете. Процесуальні дії залишаться. Можете оставляти, процесуальні дії залишаться. І на продовження теми про пригоди громадянина Естонії у Луцьку. Нещодавно ми розповіли про те, що співробітники СБУ заселили до квартири естонця Євгена Жукова і, як він сам стверджує, пояснили, що він затриманий Службою безпеки у Волинській області. В такому статусі іноземець проживав у Луцьку 10 днів. А коли ситуація випливла на поверхню в СБУ Волині, нам розповіли, що ніякого затримання вони не проводили, а всього-навсього поселили чоловіка до квартири. Ситуація дивна і має продовження. Євген Жуков не залишив країну, адже співробітники СБУ без жодних рішень суду відібрали у нього паспорта, а також арештували машину. А минулої ночі естонець перетнувся зі своїми давніми друзями, а саме зі слідчим Іваном Шульгою на Київському вокзалі. Цього разу іноземець не став випробовувати долю і вірити на слово волинським СБУшникам, та одразу на місце викликав свого адвоката. Ці документи, які розлітаються по асфальту, можливо, і є ті самі повістки, про які розповідає на ходу слідчий. Доброї ночі. Зараз 00 часов 40 минут. Євгеній приїхав в Київ ночі. І його зустріли вже підзабиті нами працівники управління служби безпеки Волинської області в Києві ночі з поїзда. Вот. Дальше он сам вам расскажет. Добрый вечер. Так получилось, что продолжение дня такое. Вышел я из поезда Одесса-Киев. По приезду это в 11-11.15, походу. Прошел по верхнему переходу, ну, переходу, да, это, да. Переходу между. И ко мне подошли два работника СБУ, они представились, корочки в лицо поставили и попросили предъявить документы, которые у меня остались, для, ну, как законопослушный. Я показал водительское удостоверение, которое у меня осталось из документов на территории Украины с момента изъятия моего паспорта. И они прекратили, ну, как сказать, ограничили мое действие, то есть движение по, ну, продолжению, куда я хотел направляться. Спросили, куда я иду. Я сказал, что я иду к своему адвокату. И я так понимаю, что как бы мое ограничение еще связано было с тем, что они, ну, пытались что-то, ну, как бы задержать или остановить, ну, вообще. И попросили сразу звонить адвокату, что я и сделал, в принципе. Як розповів нам Євген Жуков, під час свого, так би мовити, затримання у Луцьку, слідчий цікавився, скільки коштує його автомобіль, та говорив про якусь заставу у сумі 59 тисяч гривень. Ну, була озвучена сума 59 тисяч гривень. І в случае того, що якщо я його после суда перейду, или как там, я не знаю, процесс, как происходит,
разницу в сумму штрафа, который назначат за мое деяние, и, ну, скажем, за все, что происходит, будет разница возвращена. Вчера ночью тени опять пытались задержать на железнодорожном вокзале в центральном городе Киеве. Он позвонил мне, я приехал, опять же, не было переводчика. Какая-то девочка без документов, сопровождение сотрудников СБУ, что они в Киеве делали. То есть, ну, Волынское СБУ, оно должно заниматься по территориальности Волынской области. Почему они приехали в Киев, в другой город и в другую юрисдикцию без соответствующих разрешительных документов на проведение следственных действий на этой территории? Вот, непонятно. В ночное время Уголовно-процессуальный кодекс запрещает проводить следственные процессуальные мероприятия с 10 вечера до 6 утра. Адвокат Костянтин Татарченко такі дії співробітників СБУ у Волині вважає, що найменше непрофесійними, і не розуміє, що вони робили вночі в Києві, адже слідчі дії проводити у нічний час по закону не можна. Цікаво, що цього разу СБУшники привезли з собою нібито перекладачку, але не зрозуміло, в якому статусі вона перебувала, адже його клієнту запропонували здійснити переклад на російську мову, а вона спеціалізується на англійській. Та й пропозиція російськомовного перекладу теж дивна, бо Євген Жуков – громадянин Естонії, відтак мали б запропонувати перекладача з естонської. На момент підготовки сюжету з нами зв'язався адвокат Костянтин Татарченко і повідомив, що наразі слідчі ДБР відкрили кримінальне провадження за фактом незаконного позбавлення волі громадянина Естонії у Луцьку, тобто його клієнта Євгена Жукова. Наталка Поліщук для новин на часі.